запишемо наступну тему сьогоднішньої лекції. Це алгебраїчне розширення. Алгебраїчне розширення. Та мінімальний полінов елемента. Вони
вони належать К, а К під поле F, отже, вони належать М. Елемент А теж належить полю К. Тобто всі ці множення і так далі, додавання, вони є коректними, як виконання операцій з елементами поля F. Тепер подивіться уважно на цей вираз і скажіть мені, як іще можна переформулювати це означення шосте? Не совсем, но в эту сторону движемся. Будет и який зв'язок с линейной залежностью, надлежностью, трошки далі. Полінов. Ми тут бачимо полінов, а оце К0, К1, КК і так далі, це його коефіцієнти. Звідки коефіцієнти цього полінова? Із поля К. Давайте переформулюємо значення шосте. У термінах. Полінову, я його назвав позначення 6-3. А це профіль тета? Тета, тета, так. Ну, я іноді їх не так називаю. То немає значення, як ми їх, яку букву оберемо, але якщо вже сказали тета, нехай не так. Значить, нехай А, підполе F. А належить. Алгебраїчний над К, якщо існує такий поліном F від X, причому поліном не над полем F, а над полем К, тобто з коефіцієнтами з поля К. Якщо існує такий поліном над полем К, що F від оцього елемента А, порівнює, тобто А є, А називається алгебраїчним, якщо він є якщо він є коренем деякого поліному із коефіцієнтами із поля К. Ну, взагалі кажучи, якщо елемент А є коренем одного поліному, то він може бути коренем багатьох полінов. Візьмемо якийсь поліном F, для якого F від А дорівнює нулю. Візьмемо цей поліном F від X і помножимо його на довільний поліном. Добуток буде поліномом і знову А буде коренем цього поліному. Тобто ось такий поліном, якщо А алгебраїчний, то такий поліном може існувати не єдиний, якщо ми не вводимо ніяких додаткових обмежень на цей поліном. Давайте тепер, ще одне значення запишемо, потім розглянемо приклад. Значення сьоме. Значення сьоме. Нехай К підполе поля F. F називається алгебраїчним розширенням поля К. F називається алгебраїчне розширення поля К. Якщо всі елементи поля F є алгебраїчними над полем К. Якщо будь-який елемент з F є алгебраїчним над полем К. Тобто, який би ми елемент з F не знайшли, ми можемо записати такий поліном, коефіцієнти якого будуть належати під полю К, і А буде коренем цього поліну. Тепер повернемось до тих розширень, з якими ми сьогодні працювали. Так, ще один термін. Розширення, яке не є алгебраїчним, називається трансцендентним. Розширення, яке не є алгебраїчним, називається трансцендентним. І тепер. От у нас є поле Q, яке є під полем поля F. Поле Q, яке є під полем поля F. Давайте наведемо приклади якихось елементів з R, які є алгебраїчними і які не є. Ну, от, наприклад,
одиниці, біля ікса – 0, і біля х нульового – мінус 2. Да? Якщо ми сюди замість ікса підставимо мінус 2, над полом.
такий, що тета є його коренем. Коріновський – це позначення таку множину з індексом тета. Ну, якщо я тут написала і, то ви вже, мабуть, здогадуєтесь, що те, що ми зараз побудуємо, буде ідеалом. Позначимо і від тета. Множину всіх полінових з коефіцієнтами, з поля К. Всіх полінових з коефіцієнтами, з поля К. Таких, що тета є їх коренем. Чи буде це визначення коректним? Буде, тому що тета є алгебраїчним над К. Тобто принаймні один полінов у цю множину принаймні один полінов сюди потрапить. Ще раз, ми зібрали всі такі полінови з коефіцієнтами в К, для яких тета буде коренем. І покажемо на практичному занятті, що множина таких полінових буде ідеалом. Що таке ідеал? Від кільце, тобто відносно операції додавання, це має бути абелева група. Ну, як ми бачимо, якщо в нас є поліноми f1 і f2, і в обох них корінь тета, то їх сума теж має корінь тета. І якщо ми множимо якийсь поліном на поліном, у якого корінь тета, то добуток теж буде мати корінь тета. Тобто дійсно ця множина є ідеальною. Далі. Ця множина ідеал, в якому кільці ідеал? У кільці всіх поліномів з коефіцієнтами з поля К. Тобто це ідеал у ось такому кільці поліномів. А тепер, як ми теж пам'ятаємо, з минулого семестру, ось таке кільце полінових над полем є яким кільцем? Кільце полінових над полем є яким кільцем? Евклідовим. Тут є ділення залишком. Тут працює алгоритм Евклідова. Це у нас Евклідове кільце. Тільки над полем. За якимось, якщо К кільце, над полем, то вже Евклідове кільце. Порушується. Так. А евклідове кільце є кільцем факторіальним, само собою, зараз нам для це потрібне, ще яким воно є, головних ідеалів, правильно. Кожен ідеал у евклідовому кільці є головним. Що таке головний ідеал? Породжений якимось елементом. Далі, оце в нас кільце з одиницею. Тобто і головний ідеал у кільці з одиницею, який має вигляд? Він має вигляд, головний ідеал, породжений елементом якимось g від x, має вигляд f від x на g від x, де g від x фіксований якийсь, а f пробігають всі елементи того кільця. Значить, k від x, f прилове. А отже, головних ідеалів, і звідси випливає, з того, що це кільце головних ідеалів, випливає, що і від тета головний ідеал. Тобто існує такий поліном G від X у цьому кільці, K від X, що і від тета породжений цим поліномом G від X. І від тета породжений цим поліномом G від X. А далі, оскільки ось це кільце з одиницею, то звідси випливає, що і від тета має ось такий простий вигляд. Він має вигляд G від X помножити на F від X за всіма F від X, що належить кільцю полінові над полем К. От.
Ось такий ідеал, ось такий, утворений всіма полінопами, спорним у почті тетра. Є головним ідеалом, а отже ми можемо вибрати такий поліном G, що всі інші елементи і від тета будуть утворені як довгий, на якийсь довільний поліном у цікавих. Так, але чи однозначно буде вибрати, чи оцей поліном G від X, чи однозначно він обирається, чи ні? Той поліном, яким породжений цей ідеал. Взагалі кажучи, ні. Якості, якщо ми вибрали якийсь елемент якості G, то всі асоційовані з ним елементи теж будуть породжувати той самий ідеал. Всі асоційовані елементи будуть породжувати один і той же ідеал. Що таке асоційований? Це поліном, помножений на якусь оборотну константу. Тобто на елемент мультиплікативної групи поля К. От. І зараз наша задача накласти якісь обмеження на цей елемент, породжуючи ідеал, щоб цей елемент був однозначний, був єдиний. І обмеження ми накладемо таке. В якості оцього породжуючого поліному ми будемо вибирати поліном нормований або унітарний. Що таке нормований унітарний? Це синоніми, і вони означають, що старший коефіцієнт цього поліному дорівнює одиниці. Якщо ми в якості поліному породжуючого вибрали поліном, у якого старший коефіцієнт дорівнює а, як нам з нього утворити унітарний? Помножити на а мінус перший, оскільки а – елемент поля, в нього існує обернення. Помножимо на а мінус першого, і тоді отримаємо унітарний поліном, який теж породжує цей ідеал. І тепер доведемо таке твердження. Доведемо твердження, яке у нас друге на сьогодні. Перше, друге. Існує єдиний, нормований або унітарний, як вважаєте, це синонім. Що це ідеал і тета породжений оцим поліномом G від X. Доведення. Від супротивного. Нехай у нас є два поліноми. G від X породжує ідеал і тета. І ще якийсь поліном G1. Існувати кілька, принаймні, я вже казала, всі поліноми, асоційовані з поліномом G, теж будуть породжувати цей самий ідеал. Так. І нехай в нас обидва оці поліноми, G і G1, вони обидва нормовані. Не обидва нормовані. Так, я не буду оце брати, це не ще позначення. Так, ну і що ми можемо сказати, як пов'язані оці два поліноми? Як вони пов'язані? Вони ділять один одного. Якщо в нас ідеал і тета, породжений поліномом G, що це складає? Що це означає? Що оцей ідеал складається з усіх поліномів, які діляться на G. Аналогічно, якщо ідеал і тета породжений поліномом G1, то він складається з усіх поліномів, які діляться на G1. Отже, G1 ділиться на G, G ділиться на G1. Тобто з цією подвійною рівністю відбуває, що G від X є дільником G1 від X. Старшим коефіцієнтом одиниці. Так? Значить, що звідси випливає? Що G від X дорівнює G від X.
від х, на g1 від х, і одночасово g1 від х рівнює якесь там h від х на g1 від х. Це я записала те, що вони один в одному діють. Тепер я замість g1 оцей вираз підставлю от сюди. Отримую, що g від х дорівнює h1 від х на h від х на g від х. Що звідси випливає? Що h1 від х на h від х дорівнює чому? Одиниці. Тобто h1 і h оборотні. А які елементи оборотні у кільці k від х? Тільки константи, не нульові. Тобто звідси випливає h1 від х та h від х. Це елементи мультиплікативної групи поля k. Тобто константи або поліноми нульового степеню. Minimálně.
алгебраїчний над К. А, ну, добре, ми позначали тиск, я вже не буду міняти, щоб вам було легше сприймати ці позначення. Нехай тета належить до тета алгебраїчний над К. І нехай і тета дорівнює множина всіх таких F від X над полем К, що F від тета дорівнює нулю. Ще раз наголошую, що це означення коректне, тому що існує принаймні один такий полінов, оскільки тета є алгебраїчним. Так. І нехай. Нехай G від X, той єдиний унітарний полінов, такий, що породжує оцей ідеал і Т. Нехай G від X – це той єдиний унітарний полінов, який породжує ідеал і Т. Тоді полінов G від X називається. Тоді полінов G від X називається мінімальний полінов. Мінімальний полінов елемента тета над полем А. Тоді полінов G від X називається мінімальним поліном елемента тета над полем А. Ну і, звичайно, мінімальний поліном елемента суттєво залежить від того, над яким полем ми цей поліном розглядаємо. Ми розглянемо приклад. Над полем R.
квадрат плюс 1. Який мінімальний поліном елемента І над полем Q з раціональними коефіцієнтами? Ну той самий. Х квадрат мінус 1. А який мінімальний поліном елемента І над полем С? Х мінус І. Так, зрозуміло, так? Добре. Ще ми сюди забули дещо дописати, то означає. Допишіть, будь ласка, степінь алгебраїчного елемента тета. Точніше, степень алгебраїчного елемента тета. Алгебраїчного елемента тета над полем К називається степінь його мінімального поліному над полем К. Степінь алгебраїчного елемента за означенням – це степінь його мінімального поліному. Наприклад, так дописали? Степінь алгебраїчного елемента – це степінь його мінімального поліному. Наприклад, чому дорівнює степінь корінь із двох над полем Q? Над полем Q. Чому дорівнює степінь елемента корінь із двох? Два. А степінь цього ж самого елемента над F чому дорівнює? Один х, мінімальний поліном, х мінус корінь із двох. Так, якщо сюди питання немає, то ми проведемо, скільки зараз часу? Залишилось? Залишилось на хвилину. Ну, все вже, так? Так, добре, щоб ми трошки завершили, 2 хвилини властивості мінімального поліному. Властивості мінімального поліному. Теорема, і зразу записуємо теорема друга про властивості мінімального поліному. Пункт перший.
бачення отого ідеалу. Припустимо, що Ж не є незлідним. Який поліном називається незлідним? Ну, якщо вже якийсь можемо представити, то він добре. Якщо можемо представити, то він звідний. І в цьому допуску двох функцій буде степінь от принаймні одного буде дорівнювати степінь Ж. Так. Тобто, а поліном не є незмінним, значить його можна подати у вигляді добутку двох полінобів на тривіальних. Ну, хорошо, не є незмінним. Тоді Ж від Х можна записати як Ж1 на Ж2, де степінь жодного з тих полінобів не дорівнює нулю. І оскільки Ж від тета дорівнює нулю, оскільки Ж від тета дорівнює нулю, то або Ж1 від тета дорівнює нулю, або Ж2 від тета дорівнює нулю. Тоді або Ж1 від тета дорівнює нулю, або Ж2 від тета дорівнює нулю. Звідси буде, ну нехай Ж1 від тета дорівнює нулю. Звідси буде випливати, що Ж1 від х теж належить цьому ідеалу. А звідси буде випливати, за означенням ідеалу, породженого елементом Ж, звідси буде випливати, що Ж1 від х ділиться на Ж. Ділиться на Ж. А такого не може бути, оскільки Ж1 сам є дільником полінома Ж. Це множина всіх полінобів, коренем яких є тета. Тобто, якщо f від тета, ну доводимо трохи, f від тета дорівнює нулю, що це означає? Це означає, що f від x належить і з індексом тета. А звідси, оскільки g – це породжуючий елемент того ідеалу, звідси буде випливати, що f від x ділиться на Ж від х. Ну і властивість третя випливає зразу з властивості 2. Будь-який інший поліном, якого коренем є тета, буде ділитись на поліном Ж, отже його степінь не може бути більшою за степінь полінома Ж. Ну, дещо встигли, дещо не встигли, якщо немає